Відьмак. Геральт із Рівії. Мандрівний мисливець на потвор. У сутиці з бісом під Бангленом білий вовк від безвиході випив протухлу настоянку, яку давно хотів викинути. Він вижив, оклигав, але добряче помолодшав, і впізнати його можна було лише по довжелезному шраму і довгих пасмах білого волосся мутанта. З його чобіт вже давно не сходив пил доріг. Хтось каже, що його веде жага до наживи. Проте ходять чутки, що він шукає свою названу доньку – Цірі. Цірілла Фіона Елен Ріанон – сирота королівського роду. Вихована відьмаками і чародійками, вона билася на смерть на арені на втіху публіки. Мандрувала з бандою розбійників, кохалася з жінками, була загартована у багатьох боях. Її здатність до телепортації, успадкована від її предків-ельфів, ускладнює пошуки відьмака. Від міста до міста він виконує брудну роботу і напуває свої мечі кров'ю чудовиськ та негідників. Але що б він не робив, йому не уникнути свого призначення. Де мої гроші? Де вони? Але, ти ж нічого не приніс. Іди на спалений млин і трохи пошкреби, може, що й лишилося від звіра. Ти все не відвикнеш відчиняти двері аборигенами. А ти ніяк не відвикнеш набридати мені. Тобі ж відомо, що це доволі пристойна місцина. Тутешні не полюбляють розбійників, озброєних людей, а насильство взагалі зневажають. За такі речі частенько потрапляють на шибеницю. Ці твої порядні люди, звичайнісінькі пройдисвіти. Чоловік, що найняв мене вирвати кілька пір'їн з дупи Василіска, не горів бажанням заплатити за роботу. У тебе на лобі написано, що тебе щось турбує, друзяко. Споглядаючи груди корчмарки, я теж бував у подібному настрої. Бо хоче лапнув би за цицьку.
Та не можу. Тутешній корчмар має за шинквасом здоровезного ножа, котрим він перфектно володіє. Як завжди маєш рацію, любистко. Річ таки в жінці. Жінках, якщо вже так. Жінка намагається затягнути тебе до ліжка. Не розумію, в чому тут проблема? Хіба що тобі треба допомога? То те я з великою приємністю. Не в тому справа. Друже Геральте, тобі добре відомо, що ти не мусиш обирати. Ти можеш мати їх обох. Звісно, не водночас. На твоєму місці я би влив би їм любові потрохи. Кохання, як ти знаєш, має багато облич. Проблема аж ніяк не в цьому. Коли даси мені закінчити, зрозумієш, про що я. Тобто, ти хочеш сказати, що з Єнефер тяжко мати стосунки? Теж мені новина! Вона ж чудовисько. На твоєму місці я дав би драпу якнайшвидше. І сховався би де-інде. Хоч я б навіть у Нільфгарді. Ти мало знаєш про неї. Мало знаєш. Так, не знаю. Все одно. Рішую думкою буде податися до малої чарівниці Тріс Мерігольд і кохатися з нею. Аби тільки не одна деталь. Аби не вона. Начіпай, Тріс! Мені не потрібна твоя допомога. Отже. Справа у Цирі, так? Іди геть! Ти її призначення. Кляті баби. Що з ними, що без них. Thank you.
знаєш, що тобі поліпшить настрій, мій друже? І що, курва? Візит до курварні. Ексклюзивної. Найкращої на півночі. Їдьмо до Новіграда. Ну що ж, у такому разі тобі лишається тільки он та корчмарка. І то, якщо даси раду корчмарю та його ножу. Не будь дурним, любистко. Те, що я маю проблеми із жінками, не значить, що треба тамувати горе між перших ліпших ніг. То за це і вип'ємо. Будьмо. Ой, ледь не забув. До того, як ти прийшов, тут один пияка-вояка байки травив, що бачив твою любу Цирілу. І як вона порішила 2 чи 3 десятки вершників, а потім випарвалася чи зникла з місця подій. Курвий пияку! Не міг одразу цього сказати? Де той солдат? Трясся тебе вхопила! А доки Геральт і Любисток дискутували на сердечно злягальні теми, знесилена Цірі продовжувала втечу від мисливця за головами. У лісах Крайвеленських боліт мала відбутися розв'язка багатоденного переслідування. Однак виснаженій погоною дівчині було вже нічого протиставити зграї досвідчених зарізяк, яких очолював один з найкращих фехтувальників північних королівств.